На Тернопільщині у селі Підгородне попрощалися із громадсько-політичним діячем Дем'яном Чернецем. Чоловіку було 80 років. Він родом із села Деренівка Теребовлянської громади. Коли хлопцю було 5 років, родину виселили в Пермську область Росії, розповів колишній політв'язень Ігор Олещук. Зазнав холоду, голоду, рабської праці і поневірання по російських таборах. І лише в 58-му році їм вдалося повернутися на батьківщину. Але тут було таке питання, що йому дуже тяжко вдалося боротися за його хату, здобути хату, приписатися, знайти роботу і піти на навчання. За словами Ігоря Олещука, після 8 років заслання сім'я повернулася на Тернопільщину. Дем'ян Чернець здобув фах інженера-будівельника. Чоловік був членом Народного руху України та головою Тернопільської обласної організації Товариства політв'язнів та репресованих. А в 2010 році був обраний заступником голови Всеукраїнської організації. Народився у таборах та, відбуваючи заслання разом з родиною, перебував за 10 кілометрів від Дем'яна Черниця голова Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих Мирослав Глубіш. Коли вже приїхали в Україну, коли вже створили наше Всеукраїнське товариство, то ми вже тут запізнались. Він був дуже діяльний чоловік, розумієте, його, що його погубило? Його доброта. Він боявся когось образити. Ми є бойовики, ми маємо здобувати свою державу. Крилонько! Більше 30 років Дем'ян Чернець займався захистом прав членів товариства, реабілітацією репресованих та збирав матеріали про них. Про це розповів голова регіональної комісії з реабілітації в Тернопільській області Олександр Голуб. Абсолютно був нормальний і толковий в усіх питаннях стосовно соціально-правового захисту політв'язнів, репресованих і так далі. У нас на сьогодні в області є 3 ветеранські організації, які піклуються про своїх ветеранів, які були репресовані комуністичним тоталітарним режимом. В державі є багато законів стосовно цієї категорії людей, але вони недосконалі. І всі ці питання, особливо ініціював це Дем'ян Іванович, почали вирішувати стосовно підвищення пенсії цим репресованим через подачу, через до судів. Як розповів голова Тернопільської кінокомісії Володимир Ханас, співпрацювали з Дем'яном Чернецем з 2018 року. Чоловік був героєм та консультантом фільму Тараса Ткаченка «Шлях до світанку». Він дуже був ретельною людиною. Ну, ретельна людина, він абсолютно він намагався перевірити всі дані, можливо, це він як інженер-будівельник, він розумів відповідальність за цифри, за коми, за те, що... І власне, от ми коли працювали над фільмом, він так намагався фільми будувати. Син Дем'яна Черниця Сергій захищає Україну від російських окупантів. На одному з останніх відео, яке надав Володимир Ханас, Дем'ян Чернець разом з дружиною Людмилою вітають сина та усіх українських захисників. Дай Бог вам здоров'я, наснаги і перемоги. Слава Україні! Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.